мистецькі новини. Революціонер європейського мистецтва Ян Фарб відвідав буремний Київ. Тут на знаменитого митця чекали давно, адже вже 30 років він тримає марку найепатажнішого бельгійця. У перформансах він палив гроші, писав кров'ю картини, а через його надто еротичні театральні постановки щинився не один скандал. Вже від сьогодні і до кінця квітня яскраві роботи Фарба представлені у Пінчук-арт-центрі. Вхід туди традиційно вільний. Щойно з музею повернулася наша Марина Петрова. Усі відтінки зеленого можуть подарувати, виявляються, жуки. Мільйони-мільйони їхніх крилиць, з них викладені величезні мозаїки відомого мистецького провокатора Яна Фабра. Комахи бельгійського митця заворожують мало не з дитинства його дід, відомий ентомолог, а віднині і всіх відвідувачів Пінчук-арт-центру. Усіх Фабр занурює у глибини жорстокості і краси. Ні, я жодного жука не вбив. Я збирав їх у ресторанах Індонезії і Малайзії. Там їм відривають крильця і потім готують. Мозаїки постійно змінюють колір, і у цих переливах, власне, і проступають образи жорстокості. Це бідні мешканці африканського Конго, яке колись колонізували співвітчизники Фабра. От перший король Бельгії, з нього все й почалося. Він заволодів Конго, і з місцевих почали знущатися. Їх били, вивозили звідти шоколад, який став брендом Бельгії, і взагалі знущалися винахідливо, резюмує Фабр. Це колоніальна лотерея. Людська фантазія гарно працює, щоб вигадати якісь тортури. От бельгійці змушували конголесців ще й купувати лотерею, яку, звісно, ніхто не вигравав. Свої мозаїки він називає даниною іншому бельгійському митцю Іероніму Босху, який ще багато століть тому почав засуджувати владні безумства. Сам Фабр теж практикує критику вад сучасного суспільства. Та ще й як. Його театральні постановки і перформанси – завжди експеримент і скандал. Я вас знаю 20 років, ви мені завжди подобалися, бо ніколи не стояли на місці. І ця виставка – ще один крок уперед. Разом із виставкою Фабра Пінчук-арт-центр представляє і відеороботи з циклу «Деконструкція. Реальність і вигадка». Занурення у Чорнобильську зону або ж під перехресний вогонь – гарантовані. Тим часом сам Фабер набирається вражень від буремної України. Ми в Бельгії трохи схибнуті, все балакаємо, розмірковуємо. Я тут побачив велику духовну силу. Повага, стояти на холоді 3 місяці – неймовірно. Сподіваюсь, ви вирішите мирно усі свої проблеми. Світ, додає Фабер, такий нестійкий, немов світла на крильцях жуків. То синій виблисне, то помаранчевим. Але головний все одно залишається зелений. Бо це і є колір надії. Марина Петрова, Максим Костенко, «Факти», ICTV.